Андрію, багато новин сьогодні в нашій Україні. Багато засобів масової інформації пишуть про різні події. Що тебе особисто вразило з того, що ти перечитав? Багато дійсно подій, ти правильно кажеш. Є відео, як наших військових, які закінчили навчання в Великій Британії, їх як британські військовослужбовці поважають. І вони вишикувалися в таку величезний стрій і просто... просто виказують честь та пошану нашим військовим, розуміючи, що наші військові йдуть на війну, і за цей час вони пройшли навчання. І знаєш, це краще за будь-який доказ того, що Захід із нами, що Велика Британія з нами, що у нас є союзники, на яких можна покладатися. Ну, і з такою інформацією, дійсно, треба лише убійти і треба переходити, напевно, в контрнаступ. Ти розповідаєш, а в мене мурашки по шкірі йдуть, тому що це насправді дуже зворушливо, це і це те, що вражає. І те, що вражає, поговоримо далі. Розпочинаємо. Ток-шоу «Добрий вечір. Це Україна». України слава стала поміж народами. Наші сила і воля міцніші за сталь. Світ усвідомив, українці – лавина. Добрий вечір. Це Україна. Це ток-шоу про головні події дня. Про резонансні теми. Про кожного з нас. І про те, як ми щодня наближаємо нашу спільну перемогу. Отже, чим сьогодні жили Україна та світ, дивимося в ефірі Ukraine World News. Ми вітаємо гостей нашої студії, пане Ігорю, пане Сергію. Ми дійсно будемо говорити про багато подій, які відбуваються прямо зараз, але головною подією, напевно, головною подією є те, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, він поїхав до Канади. І от саме стосовно цього ми поставимо вам бліц-питання. Отже, коротке питання, коротка відповідь. Чи повернеться прем'єр України Денис Шмигаль з Канади до України на винищувачі? Я думаю, він все ж таки повернеться на пасажирському літаку. Ну, поки ні, але сподіваємося, що в кишені в нього будуть лежати вже певні документи на винищувачі, які в найближчий час ми отримаємо. Будемо чекати. А як воно буде насправді, поговоримо далі. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль із робочим візитом у Канаді. У ці хвилини триває підготовка до зустрічі із першими особами країни, прем'єром Канади Джастіном Трудо, а також віце-прем'єром Христою Фріланд. На порядку денному – підписання двосторонніх документів, яких саме розповість наша кореспондентка Ангеліна Сіренко. Вона з нами наживо. Колего, вітаю, тобі слово. Вітаю, колеги та гості студії. Я хочу зазначити, що зараз позаду мене це канадський парламент. Я перебуваю у канадській столиці і зазвичай усі посадові особи іноземних країн приїжджають саме сюди. Саме тут був два тижні тому буквально американський президент Джо Байден. І тому сьогодні зранку це була велика новина та несподіванка для нас та для американських та канадських ЗМІ, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль прибув саме до Торонто. Але, почитавши західні ЗМІ та проаналізувавши усі події, я, в принципі, можу висловити свої здогадки, чому ж прем'єр-міністр Денис Шмигаль прибув таки до Торонто. Того, що в нього за планом є візит не тільки до канадської делегації, а ще й до американської. Як ми знаємо, від Торонто до Вашингтону летіти набагато ближче, тобто ми можемо припустити, і те, що припускають, зокрема, журналісти Washington Post, що одразу сьогодні після зустрічі з прем'єр-міністром Трюдо Денис Шмигаль буде прямувати до Вашингтону до зустрічі з американською делегацією. Але давайте все-таки поговоримо, що ж сьогодні відбудеться. Те, що за планом, і те, що відомо на цей час, я знаю, що наразі готується такий закрита зустріч
зокрема, прем'єр-міністра Трюдо, міністра фінансів, міністра закордонних справ та інших представників канадського уряду з Денисом Шмигалем саме у Торонто. Вони вже анонсували, що будуть підписувати двосторонні якийсь договір. Який саме він буде та які будуть там пункти вписані, я думаю, що ми вже дізнаємося згодом на анонсованому прес-брифінгу, який станеться вже після. Ну і також, я думаю, що ми почуємо дуже багато цікавої інформації після того, що вони також анонсували медіа-обід з представниками медіа. Сьогодні я не впевнена і поки що не можу вам точно сказати, чи буде це відкритий обід, чи буде це закритий, але точно впевнена, що там, де будуть медіа, після цього буде дуже багато новин. Ну і що ж пишуть сьогодні західні ЗМІ щодо цієї зустрічі? Усі, звісно ж, думають, що впевнені, що буде розмова про більшу допомогу Україні. А ми знаємо, що ця зустріч була запланована, але на дні останніх подій про витік інформації американського Пентагону і про витік інформації, про витік цієї стратегії контрнаступу українських військових, на жаль, українській армії довелося перероблювати увесь план, який, звісно ж, буде задіяти ще більше озброєння. Тож, американські та канадські ЗМІ, вони думають, що перший пункт, за яким Денис Шмигаль буде сьогодні звертатися до канадської влади, це до озброєння, ще більше підтримка фінансова. Ну і, в принципі, про це свідчить, літак, на якому прилетів сьогодні Денис Шмигаль, таким натягом, де вже був намальований емодзі винищувача, і ось такий смайлік, типу, дуже просимо вас дати нам. Тому що, я думаю, що це буде перший пункт. І другий пункт, це вони не скривають вже, що буде стосуватися саме фінансової підтримки. І, звісно, і те, що я читаю в канадській пресі, Канада пише, що вже дуже багато дали підтримки і Канада, і Америка, але ми знаємо, що нам потрібно ще більше, аби перемогти. Тож сьогодні будемо чекати новин, чим же завершиться те саме, які винищувачі, я сподіваюся, ми отримаємо. А що саме та у якій кількості, друзі, ми дізнаємося вже скоро. І, звісно, дізнаємося, що ж буде далі після цієї зустрічі у Вашингтоні. Я буду пильнувати за цими подіями та повідомляти вам. Наукова студія, передаю слово вам. Ангеліно, дякую тобі за таку цікаву і вичерпну інформацію. Сподіваюся, ми зустрінемося знову в наших ефірах, і ти вже, пообідавши, розкажеш нам чергові ексклюзивні новини. Тим часом міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіятро знову приїхав до Путіна. Вже втретє за час повномасштабної війни. Обговорюють енергетичні питання постачання російського газу, нафти та ядерного палива. Нині відносини України та Угорщини суттєво погіршилися. Будапешт звинувачують у підігріванні російському диктатору Путіну. Панове, Ігоре, вітаю вас в нашій студії. Запитання спочатку до вас. От ми послухали, що робить цивілізований світ, власне кажучи, Канада приймає наших гостей, і ми очікуємо зі смайликами і тонкими натяками на те, власне, на літаки, на позитивні новини. В той час Угорщина їде на черговий поклін до Путіна. Про що це для вас свідчить? Ну, це говорить просто про позицію Угорщини, яка завжди була така, ну, особливо навіть в контексті Європейського Союзу. Угорці намагаються тут грати на двох полях відразу. З одного боку, перебувати в Європейському Союзі, підтримувати санкції, які запроваджені проти Росії. З іншого боку, користуватися все ж таки деякими шпаринками, які там є, для того, щоб продовжувати торгівлю, ну, в першу чергу, сировиною, нафтою, газом. Ну, і їх цікавлять всі питання, які пов'язані з ядерною, ну, атомною енергетикою. І оскільки на сьогоднішній день ми, на жаль, не маємо санкцій проти атомної енергетики, вони цим користуються для того, щоб просто отримати для себе великі скидки. Зрозуміло, що Росія їм тут рада йде на зустріч, що можна було побачити на екрані у вас, як посміхався Лавров. Тому що, ну, для нього на фоні візитів там в Африку чи якісь інші країни, візит людини, яка представляє країну-члена Європейського Союзу, це, мабуть, подія.
Плюс для пропагандистів це такий важливий інформаційний привід говорити про те, що не все так однозначно, немає там якоїсь тотальної підтримки України, ну і ми будемо намагатися грати на цих розбіжностях. Але тут є один нюанс. Насправді, ну це якось не сильно змінить ситуацію і ставлення до Росії з боку інших членів Європейського Союзу, але от рівень роздратування, спеціально сьогодні зранку подивився деякі матеріали, які були в західних ЗМІ стосовно цього візиту Сіарто якраз до Росії, ну, сказати, що вони там якось позитивно ставляться до Угорщини, ну, не можна від слова зовсім. Там, насправді, рівень роздратування вже доходить до тієї межі, що рано чи пізно це вилиться в якісь конкретні кроки, і ці кроки навряд чи сподобаються Угорщині, бо, ну, давайте говорити простою мовою, вона вже, м'яко кажучи, дістала багатьох європейців. Тому що, ну, не можна так грати. Ви або в Європі і отримаєте всі бонуси від цього. Або ви з Росією, йдіть до Росії, тоді, будь ласка, забудьте про мільярди, які вам виділяє Європейський Союз. Так вони ж погодились на санкції, на підтримку санкцій. Щоб отримати гроші. Спочатку в обмін на гроші, а потім, боючись священного пенделя від Європейського Союзу і блокування додаткової фінансової підтримки. Ну, якщо зараз будуть, як ви кажете, священний пендель ще і від Сполучених Штатів, то взагалі дуже хотілося подивитися на реакцію, власне кажучи, можновладців угорських, тому що, ну, а що далі? Далі будуть зміни у угорському політичному житті. Все ж таки, пан Сіярта і пан Орбан, вони точно не відображають повністю позицію усього уряду, усього народу вони не відображають. Але позицію. Вони законно обрані. Але вони так, вони абсолютно і легальні, і легітимні представники політичного керівництва держави. Тому нам з цим доведеться певний час, ну, можна так сказати, миритись. Але і у Європейського Союзу є ціла низка різних важелів впливу на Угорщину, у тому числі, як ми вже сьогодні говорили, і фінансова підтримка, можливість обмеження певних програм, у яких бере участь Угорщина. І це відповідним чином буде впливати і на рівень підтримки як Орбана, так і Сіярта, так і загалом їхнього уряду з боку угорського населення. Панове, я хочу, до речі, користуючись нагодою, проанонсувати, що вже завтра в вечірньому ефірі 45 хвилин з Андрієм Булгаровим ми якраз і будемо розбирати тему Угорщини і чому можливі американські санкції, які, от, до речі, сьогодні стало відомо, що вони можуть бути застосовані проти певних посадових осіб Угорщини, чому це може змінити європейську політику. Якраз от завтра тож пропоную подивитися. Ну, а ми рухаємося далі. Та, і я хочу додати інформацію, яка свіженько з'явилася щойно в наших пабліках. Угорщина купуватиме додаткові обсяги російського газу, а за основні платитиме на пільгових умовах. Очільник МЗС Петер Сіятро зазначив, на переговорах Сіятро з віце-прем'єром РФ Олександром Новаком також було погоджено відстрочення платежів у разі екстремального зростання цін на газ. Здається вам, що це називається «собаки гавкають, караван йде». От ми говоримо зараз, що цивілізований світ мав би їх якось покарати, приструнити. А вони ніби да-да-да, бояться, ніби вони з Європи, але вони собі роблять своє. Але за що ухвалюють ці довготривалі контракти? Власне, я про це і хочу запитати вас, Сергій. Так, така проблема є через те, що санкції сьогодні ще не ідеальні. Вони далекі від ідеалу, в них є певні шпарини. Одна історія – це атомна енергетика, інша – це газопроводи, саме турбопроводи. Це дійсно велика проблема. І з цією проблемою необхідно, зрештою, їй покладати край. Давайте пригадаємо ще на початку повномасштабного вторгнення заяви спочатку, ну, публічні заяви Федора Веніславського, а потім ще й публічні заяви секретаря Ради нацбезпеки і оборони України Олексія Данілова про те, що Росія пропонувала Угорщині почати спільну так звану СВО, щоб угорці наступили на Закарпаття. Але зрештою угорці відмовились від такої ініціативи, оскільки вони відчувають, зрозуміли, що українська армія надає по зубам як російській армії, так і, відповідно, не буде мати жодного успіху і ця угорська експансія.
Але вони, слухайте, відмовилися це робити безпосередньо своїми військовими, але не полишають дипломатичні так звані умовні спроби. Тому що давайте згадаємо риторику урядовців і депутатів Угорщини, коли вони, наприклад, вітають Польщу відкритку, можете згадати, коли вони разом знаходяться, польська армія та угорська армія разом знаходяться на українському кордоні, коли фактично була знищена ця Підкарпатська Русь. Справа в тому, от якщо повертаючись до Угорщини, чи не здається вам, панове, що на сьогоднішній день у Європі не так багато умовних союзників Путіна? І зараз Путін буде вимагати від них більш якихось конкретних дій. Ну, тобто, він вже їх спіймав, і він вже тримає їх дуже міцно, і буде вимагати більш жорстких якихось там рішень, заяв, промоцій, врешті-решт, щоб вони показали, що їм не просто так увесь цей час давали пільги, давали знижки, давали гроші і тому подібне. Ну, ці Путін-Фенштери, так звані, які розуміють Путіна, ну, вони є в Європі, але їх, по-перше, не так багато, а по-друге... А на що вони впливають? Дивіться, Путін може вимагати, але це не означає, що вони це зроблять, бо в них просто немає на цього ресурсів. Угорці можуть обмежитися на сьогоднішній день двома речами. Перше, це поїхати підписати якусь угоду, ну, собі там вибити якусь там знижку, але треба розуміти, що ця угода, масштаб, точніше, цієї угоди для Росії це нічого. Ну, там не ті об'єми, про які можна взагалі говорити. Це більше політичний крок. І друге, вони можуть, звичайно, вставляти якісь там палки в колеса щодо прийняття санкцій або, наприклад, блокування продовження інтеграції України до НАТО. Ну, як показали останні події, інші країни НАТО, ну, вони мали на увазі Угорщину. Якщо в них буде політичний консенсус, вони Україну запросять і без рішення угорського уряду. Ну, угорців там істерика була, вони кричали, що це підриває єдність НАТО там і так далі. Але єдність НАТО підриває позиція окремих країн, які займаються шантажем. І от це розуміння, ну, воно просто зростає. Тому Путін, звичайно, то може від них щось попросити, але вони просто не зможуть нічого зробити такого, що кардинально змінить ситуацію. Більше того, вони все роблять зараз, ну, вони поки що цього не розуміють. І, ну, Сергій правильно сказав, що, ну, Орбан, ЖСР, то це ж не вся Угорщина. Там вже є величезна кількість людей, які думають по-іншому. Там мер Будапешта, щоб далеко не ходити. Він взагалі займає зовсім іншу позицію. І просто цей ядерний електорат, він і так не дуже великий у уряду Орбана, він буде далі ставати все менше і менше, а потім їм рано чи пізно поставлять ультиматум. Просто цей ультиматум буде на рівні Європейського Союзу. Або ви з Європою, або ви з Росією. Але відсутність, ну, неперебування в Європі – це не просто мінус мільярди, які вони отримують з бюджету центральноєвропейського. Це головне – це присутність на ринках. А з чим там торгує Угорщина з Росією? Що вони там мають на російському ринку? Де нічого вони не мають. Тому рано чи пізно це буде. Але от до цього часу вони будуть, звичайно, по цій межі ходити, щось там десь спробувати блокувати, ну і грати отаку роль ні вашим, ні нашим, як вони це робили. Гаразд, панове. Ще один важливий момент, про який ти почав вже говорити, але я це, як кажуть, доведу до логічного завершення. Ти почав говорити про НАТО і зміну НАТО. Подібна політика Угорщини, вона може пришвидшити ті тенденції у зміні документів Північно-Атлантичного альянсу, про які вже говорять щонайменше 3 роки. Ну, так. Тобто є ж загальне правило, що усі рішення ухвалюються консенсусом. А така позиція Угорщини, вона призводить до того, що необхідно, зрештою, реформувати і переходити на інші формати голосувань. Наприклад, ухвалення рішень там 2/3 чи ще якимись можливими. Сергій, даруйте, але це вже, ну, трошки якби в нас зараз теорія пішла. Давайте повернемося все-таки до... Ні, ми говоримо про практику, оскільки, наприклад, Північно-Атлантичний альянс останні 3 роки більш активно впроваджує не стандарти НАТО, які ухвалюються над АГами, домовленостями, які необхідно ратифікувати у кожній країні, і які ухвалюються консенсусом, а над реками, тобто рекомендаціями. Я про інше зараз. Що держава Україна зі своєї сторони, воююча країна, там може зробити, чи не може зробити, чи не варто нічого розробити, власне, щоб Угорщина не займала таку позицію по відношенню до Росії, яку вона займає. Можливо, це наша дипломатія трошки не допрацьовує. Можливо, якби ми мало ведемо відкриті переговори з керівництвом Угорщини. Ну, тобто, це якась ненормальна реакція. Чи з іншої сторони вона нормальна, і нам не треба в це втручатися, стати осторонь, подивитися, поки вони там щось між собою домовляться. Він дивитися на кілька параметрів. Якщо ми дивимося на параметри там виконання угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом,
або, наприклад, реалізацію наших стратегій щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Ми бачимо, що з 2019 року, не з 2019, з 2014 року цей процес активно відбувається. Дуже активно відбувається. З 2019 року він ще пришвидшився. Тому говорити про те, що наша дипломатія якось недопрацьовує, буде щонайменш сумнівно, адже конкретні документи та процес виконання і відсоток виконання свідчать про протилежне. З іншого боку, у угорців є дійсна претензія до України з приводу мови викладання у школах. Вони фінансують цілу низку шкіл, є окремі села на Закарпатті, де дуже складно знайти людей, відверто кажучи, які просто розуміють українську мову. І Угорщина вважає це своїм національним інтересом. Тобто, щоб угорці, перебуваючи за межами Угорщини, могли повністю розвиватись, жити угорською мовою. Але це повністю не відповідає інтересам України. І тут звичайно, зрештою... особливо зараз нам ще тільки не хваталося, вибачте, будь ласочка, проблем з Угорщиною, з територіями і з угорським сепаратизмом. Абсолютно. Давайте відверто. Тому Україна має всередині країни поглиблювати українську ідентичність там на центральному, на державному рівні. Мова не йде про те, що усі мають вдома спілкуватись винятково українською. Це якби там бажана історія, але точно не обов'язково, і це нав'язати неможливо. Але на державному рівні і в державних закладах, в освітніх... І в тому числі в освітніх закладах. В першу чергу навіть, не в так, тому так, числі, так, в першу, першу тому, чергу. Тому що зі школи державних, все починається. Освітніх закладах, в комунальних закладах, все має вестися винятково державною мовою. І це має бути нашим пріоритетом, які в принципі угорцями два моменти. Можна піти їм на зустріч виконати їхні умови, стосовно Закарпаття, ми розуміємо, чим це закінчиться. А можна робити те, що ми вважаємо за потрібне. Тобто завершувати всі реформи, і мені здається, тут Україна не повинна боятися навіть десь посилювати законний тиск на окремих представників, які там є, які порушують діюче законодавство. Абсолютно. У нас, до речі, одна історія така була, коли СБУ там когось затримала, перевірила, вони підняли крики і так далі, але на рівні Європейського Союзу Україна пояснила, послухайте, мова ж не йде про переслідування якихось меншин. Мова йде про антидержавні якісь заяви, рішення. Я хочу насправді вам сказати, знаєте, що активна позиція України, вона з кожним роком стає більш активною, і це в тому числі тому, що ми відчуваємо, починаємо принаймні відчувати, вже як точно за рік точно відчуваємо, свою суб'єктність у світі, і ми розуміємо, що те, що відбувається у світі, не може відбуватися без українського контексту, навіть якщо це стосується якихось подій в Африці. Я, до речі, хочу до цієї теми теж повернутися. Справа в тому, що вже кілька днів ми обговорюємо злив документів, секретних документів, і ламають голову над тим, що це таке було. Отже, Washington Post проаналізували секретні документи, витік яких стався минулого тижня. Видання пише, що американські чиновники сумніваються в успішності українського контрнаступу. Недоліки у формуванні та підтримці сил, темпи постачання боєприпасів можуть ускладнити проведення операції. В документі прогнозуються незначні територіальні здобутки. За даними розвідувальних служб Сполучених Штатів, Україна навряд чи зможе відвоювати стільки ж території, скільки вдалося звільнити минулої осені. За даними Washington Post, американська та українська сторони обговорювали ризики в наступі, і Київ готує операцію, враховуючи можливі обмеження. Варто зауважити, що документи, які отримало видання, датовані початком лютого. І за інформацією Washington Post, президент Єгипту в лютому планував виготовити 40 тисяч ракет для Росії. Доручив чиновникам тримати це у таємниці, щоб уникнути проблем із Заходом. У МЗС Єгипту заявили, що дотримуються нейтральної позиції, а джерела Washington Post в американському уряді запевняють, що вони не мають даних, які про передачу ракет, що це таке відбулося. Детальніше про це Іван Ступак із нами на прямому зв'язку. Військовий експерт. Пане Іване, вітаю вас. Да, добрий вечір, студія. Вітаю вас. Намагаємося зрозуміти. Дивіться, як раптово таких от зливів багато. Вони там про різне розповідають. Але чому саме зараз? Чи не є тут якоїсь підозрілості?
з бігом? Ну, щиро скажу, я зрозумів питання, я не бачу дійсно. Ну, злили, дивіться, в Америці це відбувається, ну, те, що регулярно, але, в принципі, це є. Гадуємо, да? Вотергейтський скандал, Вікілікс, гадуємо Едварда Сноудена, да? На Агентство національної безпеки США, який там багато-багато інформації злив в мережу про прослуховування, про переслідування. Чи тільки через одну причину, тому, через те, що йому не подобалось взагалі, що таким займається уряд Сполучених Штатів. Тому, будь ласка, ну, треба сприймати як щось екстраординарне. Ну, окей, ну, вилили не тільки ж по Україні, а по багатьох інших країнах. Зараз американська влада шукає джерело для того, щоб локалізувати наслідки. В принципі, нічого такого критичного не відбулося. Тим паче, що правильно зазначили, інформація застаріла місячної, навіть більше давнини. Ну, тоді вона ніяк не може вплинути на наші плани. Ну, 100% ніяк. Ну, дивіться. Це я завжди не можу... Потім коментар від наших урядовців, військових, що, скоріш за все, ми вимушені будемо внести певні корективи в плани. Ну, певні корективи, я більше скиляюся. Значить, це правдива інформація. Значить, все ж таки, це не якась там деза чи там фейк. Ні, ну дивіться, американці підтвердили, що витік відбувся, що дійсно ці матеріали, вони є автентичними, але потім, що відбулося? Ця інформація з'явилася в мережі, росіяни взяли, обробили там, де їм потрібно, в частині втрат України і росіян, змінили там наші втрати на їхні, тобто збільшили наші втрати, зменшили її, і далі кинули це в мережу посиланням на авторитетне американське видання. І саме з цим пов'язано це непорозуміння. Так це наші великі втрати чи російські, хто тут взлив фейк, да, хто тут щось нахімічив. Тобто, ще раз кажу, інформація оригінальна, да, автентична, потім росіяни її там змінили, і зараз вона гуляє в мережі. Що зробила українська влада? Що каже, да, ми повинні внести корективи. Я впевнений, це стосується заходів безпеки, в першу чергу. Зменшити по можливості кількість людей, які мають доступ до хоча б там певних планів по цьому контрнаступу. Зрозуміло, у нас там є 5 людей, згідно пана Данілова, але є ще люди, які готують ці плани. Тобто треба, можливо, пообмежити їх в цій інформації, можливо, провести ще додаткову перевірку тих людей. Тобто це заходи безпеки, швидше за все. А от те, що під час цього нового контрнаступу ми не зможемо звільнити такої кількості територій, як це ми зробили восени, якщо от йдеться про ці документи, бо там якраз про це і пишеться. Ну, давайте так, я вам скажу, з 24 лютого, десь по середину березня, всі американські видання, всі як один писали, та слухайте, в Україні взагалі шансів немає. Не питання, чи впаде Київ, питання коли. Знаєте, всі писали, всі казали. Але що відбулося? Ну, це тому, так. Будь ласка, це так. Це так. Вони дивіться. Оцінюють, але у нас якщо, є своя. А якщо, наприклад, уявити собі, що цей злив, він перш за все спрямований на наших союзників, щоб вони подивилися, що нема сенсу допомагати Україні, Україна не зможе звільнити стільки територій, про які вона зараз каже. Тоді давайте припинимо постачання зброї, постачання танків, тому що те, що ви вже на цей момент постачали, цього недостатньо, наприклад, щоб не просто звільнити Донбас з Кримом включно, а й взагалі хоча б вийти на якісь там адміністративні межі Криму. Зрозумів вашу версію, але дивіться. Окей, вона має дійсно можливість там жити, ця версія. Тепер розглядаємо. Ну, всі країни Заходу, США, Євросоюз, вони сказали, ми впрягаємося і допомагаємо Україні. Там мільйон снарядів, там боєприпаси, ми постачаємо. Тобто, перед тим, як ухвалити такі рішення, вони 100-500 тисяч разів перевірили свої дані. Там аналітики надавали різні аналітичні матеріали, великі, маленькі, середні, там на 2 аркуші, на пів аркушу, на 150 аркушів. І після цього, як було проаналізовано, зрозуміло, що шанси України є. Дійсно, бачите, Київ звільнили, да? Чернігів, Сум, Херсонська область, Херсон, перепрошую, Харківська область. Тобто вірогідність є, тому треба допомагати Україні. Якщо б не було такого бачення, то впевнений, що не було б взагалі розмови про постачання важкої техніки, боєприпасів і так далі. І, пане Іване, і наостанок вже питання до вас, як до експерта. Скажіть, будь ласка, чи вам не здається, що якщо це дійсно злила якась там російська агентура, що їм легше знайти дані від Сполучених Штатів в їхніх джерелах, ніж в нашому генштабі, що наш генштаб краще захищений, ніж американський?
Ну, виходить, що так. Тьфу-тьфу-тьфу, да, що поки що від нас жодних таких витоків не було, принаймні, публічних. Але ще раз кажу, я не думаю, що це за цим витоком стоять росіяни. Якщо б росіян була б можливість отримати таку інформацію, вони б сиділи тихенько і потихенько витягували б цю інформацію. Зрозуміло. І постійно адаптували б свою тактику. Дякуємо вам. Іван Ступак зараз був з нами на прямому зв'язку. Ми говоримо про те, що відбувається навколо цих документів. Я зараз хочу, ми переходимо до студії, нагадаю, Ігор Ріторович та Сергій Биков в нашій студії. І, панове, про ці витики на початку, перед початком нашого контрнаступу. Це випадковість? Ну, дивіться, ми ж не знаємо, по-перше, коли буде наш контрнаступ. Тому говорити перед початком. А чому контрнаступ? Мені, ну, я завжди, да, коли, ну, чую контрнаступ, мені трохи ріже вухо. Це ж має бути, ну, як наш, має, як називатися? Наступ. Наступ. Ну, тут залежно від того, яка ситуація буде. Реакція. Сергію, просто контр звучить гордо. Це прикольно звучить, але це реактивна, а не проактивна історія. А Україна ж це все ж таки більше проактивно. Давайте не будемо забувати, що росіяни вважають, що вони типу зараз наступають. У них, правда, якось не так воно виходить. Січня місяця, як мінімум. Це насправді, да, такий момент. Ми ж насправді не знаємо, коли це відбудеться. Да? Тому говорити, що це напередодні, не напередодні, тим більше. Більше, дійсно, там є дуже багато питань до тих матеріалів, які ми побачили. Коли вони були, якого вони часу, наскільки вони там є скомпільованими. Я бачив, спеціально подивився, не погидував, як то кажуть, на російському телебаченні. Ви представляєте, що це повинно відбутися, якщо реально там якийсь там реальний експерт, ні, каже, що я проаналізував деякі слайди цих злитих матеріалів, і це тупо фотошоп. В контексті наших втрат і втрат українців. Не може бути такого, там все повинно бути навпаки. Я не знаю, що з ним потім зробили після ефіру, тому що він, по суті, ну, сказав ті речі, які там говорити не можна. Але навіть вони по деяких речах сумніваються. Да, там є якась частина інформації, яка явно має відношення до реальності. Але питання, коли вона, які там дати, ну, вони відкриті на сьогоднішній день. Хто злив відповідно ці матеріали, з якою метою. Тому я от підтримую колегу, який говорив, що дуже спокійно до всіх цих речей треба ставитися. Хто, де, куди зливає, з якою метою. Елемент інформаційної війни, не елемент інформаційної. За чиї гроші? Ну, там, це вже таке питання. Да? Ми все це бачимо, ну, можемо спокійно це аналізувати, але це жодним чином, я переконаний, не вплине а на те, що наш наступ буде, і на б, що підтримка наших союзників на сьогоднішній день залишається на максимальному рівні. І якби в них були певні сумніви, як от дехто говорить, ну, повірте, ми б не бачили зараз ту кількість допомоги, яку ми отримуємо, і не бачили прийняття рішень, які, до речі, стосуються цієї допомоги на роки вперед. Не з точки зору війни навіть з Росією, а з точки зору взагалі підтримки України, як країни, ну, як ви казали раніше, яка дійсно сьогодні є, ну, ключем для світової геополітики. І тому країни дивляться вже на певну перспективу, вони впевнені, що Україна буде, Україна переможе, розраховують цю підтримку на багато років. Сергію, давайте пограємося в конспірологію. Ну, от все-таки, якщо... Ой, це не зі мною. Це не зі ну, все-таки, якби, давайте змоделюємо ситуацію. Ну, Америка – це є наші дуже потужні союзники. Да? Головний стратегічний. Так, власне, стратегічні партнери, союзники. Так? І злив відбувається, власне, через американське видання. Можливо, власне кажучи, це... Причому не абияке видання, Вашингтон-Пост. Авторитетне, тобто, ну, якби з історією, з серйозним бекграундом, да? Чи не можемо, чи можемо ми припустити, що це, власне кажучи, є така певною мірою тактика, яка, очевидно, може погоджена з нами, щоб, як то кажуть, заплутати сліди росіян і, власне кажучі, задурити їм голову. От, на щастя, немає ліміту припущенням. Взагалі, ми можемо, ну, припустити наша робота – висувати версії, так би мовити. Ми можемо припускати взагалі будь-що. Але практика свідчить про те, про що казав пан Ступак. Дійсно, відбуваються час від часу певні витоки інформації. І дійсно, це більше внутрішня історія. Але на чому я хочу акцентувати увагу? У цих злитих документах немає сценаріїв наступу. В них немає тактики ведення військових дій. В них немає напрямків, де буде відбуватися український наступ. Такого там немає. Тобто сказати про те, що воно якимось чином впливає на нашу
спроможність проводити ефективно цей наступ, ну, дуже сумнівно, що воно якимось чином взагалі на це впливає. Те, що це гарні аналітичні матеріали про обсяги постачання Україні зброї, окей, так, підтримується. Якщо це сприймати як гарні аналітички про наші військові спроможності станом там, на лютий, ну окей, да, гарні аналітички. Але це ж не про тактику і стратегію військових дій. Я кажу, що більше того. Мені це більше виглядає як можливість запутати сліди. Тобто кинули, зробили інформаційний вплив. Окей, давайте в конспірологію зайшли. А можливо, це навпаки для того, щоб показати росіянам, що, друзі, ви готуйтесь відхопити гарних люлей. Бо подивіться, яка добре, в них, ну, яка це в них така сама армія. Конспірологія. Ну, наприклад, хай буде ваша версія, хай буде моя версія, але вона є, має, ну, право я ж на кажу, життя. Ми не маємо лімітів по припущенням, ну, на щастя. Як будь-яка здорова, розумна людина, якщо візьме, перечитає цю історію про злиття інформації, де Washington Post, ну, шановні любі, дорогі, ну, давайте говорити відверто, ми прекрасно розуміємо, що це за засіб масової інформації у Америці. І, в принципі, поширювати фейки і робити на зло Україні, цього, ну, я вже, в принципі, не повірю. Теж певні зрозуміли. Це буває в усіх медіа. Да, це ж питання не фейків. Будь-яке медіа хоче отримати сенсацію. От вони сенсацію отримали. У них ж є репутація, зачекайте. Тут не та сенсація, Це нормальна сенсація. В американських ЗМІ під час війни, в Іраку, наприклад, публікувалися плани штурмів іракських міст. Тобто вони зливали десь там з Пентагону, і не такі, які злили оці, а зі стрілочками, хто з якого боку буде наступати, які загони будуть іти і так далі. У нас і нічого нормально. В телеграм-каналах теж зі, ну, стрілочками. Ну, це розумієте, така, це вічна проблема, де знайти баланс між журналістською етикою і хайпом. Тому що хайп їм принесе увагу, кількість переглядів, ну, там, підписників якихось нових. А є ще моменти, які пов'язані там, ну, з етикою. Оскільки ці питання торкаються не прямо Сполучених Штатів, не прямо участі американської армії. Добре, ви кажете не прямо. В цих документах, наприклад, було сказано, що, виявляється, американські спецслужби слухали, да, прослуховували наше військово-політичне керівництво. Не тільки наше. Ну, звісно, що не тільки Південна наше. Південна Корея, там багато. Але зараз йдеться про те, що нас прослуховували. І отут виникає питання. Це не довіра? А ви дійсно вірите, що у наших стратегічних планах і у нашому стратегічному співробітництві зі Сполученими Штатами Америки є з нашого боку суттєві секрети? Я думаю, що ні. Я думаю, немає, якщо подивитися, як головнокомандувач Валерій Залужний кожен тиждень він звітує, що спілкувався з Марком Мілі, з американським генералітетом, що вони обмінюються розвідданими, обмінюються планами. Тобто нема секретів. Виникає питання, тоді для чого публікувати інформацію, що нібито нас прослуховують американці? Це хайп. І це, до речі, далеко не перша інформація в американських ЗМІ, що американці когось прослуховують. Давайте згадаємо, які були скандали там з Меркель, Макроном, і іншими, що їх типу слухають. А може це, знаєте, я хочу продовжити гратися в конспірологію. Давайте, бачите. А може це для того, щоб посварити, наприклад, наше військово-політичне керівництво з американськими союзниками. От коли Володимир Зеленський, президент України, почув, що його прослуховують американці, можливо, він скаже, роздратовуюся. І образився. І образився, так. Не можна мене слухати. Не треба мені F-16. Джо Байден і сказав, мені це не подобається. Ну, я не знаю, чим думають російські фейкомьоти, чи як їх на правильних назвати. Андрій, але вони нічим не думають. Ну, тому і з'являються такі матеріали. Ну, тому і виникає наступне питання. Коли Washington Post дивиться на цей матеріал, чому він це публікує? Виключно заради хайпу, розуміючи, що це маячня і бред сивої кобили, Лаврова. Дивіться, ну, вони це публікують з одного боку хайп, з іншого боку вони вважають, що такою є справжня журналістика. Що навіть якщо є інформація, від якої не дуже добре, погано, ну, там, присмак в неї поганий, але все одно її треба публікувати, щоб громадяни могли самі розібратися, що правда, що неправда. Це просто не перша історія в історії США. Або, наприклад, вони можуть спокійно прикриватися американськими національними інтересами і показати внутрішній аудиторії, що дивіться, які ми всесвітньому хутні. Ми можемо багато обговорювати американські ЗМІ, висловлювати певні припущення, навіть зіграти в конспірологію, але давайте довіряти нашим ЗМІ, зокрема каналу Ukraine World News і нашим всім соцмережам і телеграм-каналу, який повідомляє наступне: ви сполучення в Україні відкриють одразу після закінчення
закінчення війни, а не у 2029 році, як зазначив нам «Украерорух». Ну, така гарна новина. Чекаємо всі на польоти. Як це гарна новина? У 29-му році, до 29-го року не буде насправді сполучення. А не у 2029 році. Вони спростували, війни, власне, що... Це дуже добре, тому що якраз є про те, що ЗМІ, в тому числі, судячи з усього, наші ЗМІ, підняли це питання. Добре, що є спростування. Принаймні, тепер будемо розуміти, що після закінчення війни може кудись полетіти. І не тільки на у справах, а й на відпочинок. Але я от, завершуючи тему контрнаступу, хочу додати... Конспірологічна чергова мені теорія? Дуже, знаєте, подобається спілкуватися зі штучним інтелектом, не знаю, чат GPT, чи використовувати. Я вчора запитав його, розкажи, будь ласка, плани українського контрнаступу. І мені дуже подобалася перша фраза. Насправді існує 5 напрямків. І от штучний інтелект мені розписав 5 напрямків українського контрнаступу, або наступу, як ви називаєте, у тому числі і на Білгородщину. А знаєте чому? Тому що, ну, ви ж до OpenAI зверталися, ну, так, так? ChatGPT. Це ж генеративний штучний інтелект, який генерує вам контент, який з високою часткою вірогідності могла б згенерувати людина за схожим запитом. І все. Тобто це ж не Google. В нас, ну, в нас велика проблема, ну, якщо ми вже говоримо про штучний інтелект, так коротко. Це Продовжуємо конспірологічні теорії. Ні, це просто реально мені болить, коли я дивлюсь, як люди починають користуватись ChatGPT як Гуглом і намагатись знайти якісь відповіді на питання. І кажуть, ось, а я в Гуглі швидше знайшов. Ну, не треба його для цього використовувати. Використайте Perplexity, наприклад, інший штучний інтелект. Він допомагає, наприклад, перевіряти факти. Шукати там різну інформацію. А ChatGPT використовувати необхідно для того, щоб зробити там певну структуру. Він мені допоміг, наприклад, написати там певну програму на Python, хоча я не знайомий взагалі з мовами програмування. Він допомагає оформити ідею, але якщо у тебе ця ідея є, за тебе він цю ідею не розробить. Я це до чого згадав? Що, скоріш за все, оці матеріали, які був витік, їх, можливо, написав штучний інтелект. Цілком можливо. За запитом російських спецслужб. Тому вони отримали те, що врешті вони отримали. Панове, я думаю, що нам сьогодні можна видати медаль за конспірологічні теорії кожному Андрію. Але насправді, давайте менше користуватися штучним інтелектом. Я взагалі не фанат цих штучних інтелектів. Читаємо книжки і тільки перевірені засоби масової. Саме так. І підписуємося на Ukraine World News. Ну, а тим часом ми будемо заглиблюватися в тему санкцій проти Росії. Чому це важливо? Тому що це теж поле бою, і виключно від того, як і Росія може послаблювати і таким чином. Отже, посилення митного контролю може допомогти урядам країн Євросоюзу боротися із намаганням обійти антиросійські санкції, заявив віце-канцлер і міністр економіки Німеччини Роберт Габек. І прикладом успішного досвіду є Данія. За його словами, митна служба цієї країни уважно перевіряє торгові потоки та супровідну документацію, вимагаючи в разі потреби від компанії додаткову інформацію. А щодо країн, які продовжують вести бізнес із Росією через треті країни, оминаючи таким чином санкції, слід вжити жорсткіших заходів, вважає німецький віце-канцлер. І тим часом у США на рік продовжено режим надзвичайної ситуації. Його ввів у дію у квітні 2021 року президент Джо Байден. Пов'язаний він із запровадженням санкцій проти Росії через її шкідливу політику. Під цим терміном у США розуміють зусилля із підриву вільних і чесних демократичних виборів і демократичних інститутів, а також шкідливу кібердіяльність проти США та союзників. Відповідно, режим надзвичайної ситуації дозволяє президенту ухвалювати рішення щодо протидії такій діяльності Росії. Достроково скасувати режим надзвичайної ситуації може Конгрес. Ну, а російська компанія «Аерофлот» повідомила, що вони вперше в історії відправили свій літак на ремонт до Ірану. Йдеться про лайнер «Аербас» А-330-300. І хоча росіяни розхвалюють досвід та можливості іранських авіаторів, ця країна сама перебуває під санкційними обмеженнями, що створює небезпеку для пасажирів іранських авіакомпаній. Раніше російський авіаперевезник ремонтував такі літаки в Гонконгу, але це стало неможливим через санкції.
Нагадаємо, вони забороняють послуги ремонту та постачання запчастин російським авіакомпаніям. А ремонт закордонних літаків на зразок Airbus чи Boeing всередині самої РФ став неможливим ще у березні торік, коли відповідні компанії припинили із Росією будь-яку співпрацю. Водночас через міжнародні санкції виникли проблеми і зі спецтехнікою в аеропортах країни-агресора. Тут не вистачає низькопідлогових автобусів, трапів та іншого обладнання. Власного виробництва подібної техніки в Росії, звісно, що немає. Про ці санкції, про те, як вони, в принципі, впливають на Росію, як Росія відчуває цей вплив, ну і як вона загнеться від цих санкцій, ми далі можемо поговорити з Андрієм Новиком. Це голова Комітету економістів України. Пан Андрій, мої вітання вам. Так, вітаю вас, радий вас знову бачити. Навзаєм. Пан Андрій, розкажіть, будь ласка, давайте ще, до речі, згадаємо цікавий момент стосовно літаків. От ми зараз розказуємо про те, що Росія відправляє на ремонт свої літаки до Ірану, бо інша країна не хоче приймати російські літаки. І тут ми не можемо згадати історію, яка сталася рік тому, коли Росія фактично вкрала літаки в різних компаніях, іноземних компаніях, які перебували в Росії тоді. Вона їх конфіскувала. Пам'ятаєте цю історію? І врешті тепер вона отримала таку реакцію. Що вона далі буде робити? І коли ці літаки почнуть падати? Ну, в принципі, цей процес вже пішов. Вже в Росії розбирають, там, умовно кажучи, два літаки для того, щоб обслуговувати один. Тому що запчастин немає, санкції працюють і в забороні постачання обладнання, техніки. І російська авіація, ви розумієте, сучасна, вона була побудована на імпортній техніці, імпортній обладнанні всіх, практично всіх високотехнологічних деталей. І коли всі ці потоки тепер припинені, то навіть просто обслуговувати, ремонтувати свої літаки – вони можуть все менше і менше. І для того, щоб отримати деталі, вони розбирають певну кількість літаків для того, щоб обслуговувати якийсь один. Але плюс паралельно, якщо вже говорити за цю сферу, ви знаєте, що більшість країн світу прийняли вже або заборону, або обмеження на прийом літаків російських авіакомпаній. Тобто і кількість польотів у них зменшена дуже різко, міжнародних. І можливість обслуговувати літаки, які всі імпортні, теж із імпортною технікою. Тому ситуація там буде гіршою фактично з місяця на місяць. Ну, але це якраз зараз, тільки зараз, можна сказати, починають діяти ті 10 етапів санкцій, які ми сприймали, що вони не надто жорсткі, що вони дуже повільні, що вони довго приймаються, довго обговорюються. Але зараз все це починає комплексно діяти з різних боків у різних сферах для російської економіки і російського як промислового виробництва, так і аграрного. Тобто всі сфери в Росії зараз отримують величезний дефіцит техніки, обладнання, запчастин і, відповідно, можливостей навіть обслуговувати, я вже не кажу про виробництво. Пан Андрію, іноді ми таки можемо почути, що не працюють в Росії санкції проти Росії. Подивіться на Північну Корею, вона живе під санкціями з 50-х років, і все нормально, і живе, і тому подібне. Але мені здається, що трошки забувають, що російська економіка була дуже інтегрована в європейську і в світову. По-перше, по-друге, ну навіть і фінансова система теж була дуже інтегрована. Врешті, російські фінансові інструменти були інтегровані в різні фондові ринки. І тут, якщо їх просто так от відрізати, це буде зовсім інша ситуація, ніж з Північною Кореєю. Ну, тобто, оцей грохот, з яким впаде Росія, буде значно більший. Ви абсолютно праві. Це аналогія, як залежність від Західного світу в свій час Радянського Союзу. Так, залежність була певна, але вона була мізерна. Тільки полягала в тому, що Радянський Союз міг продавати свою нафту, а купляти, знову ж таки, техніку і обладнання. Російська економіка, ви правильно зазначили, набагато більш інтегрована, а це означає що? Набагато більш залежна від західної економіки була. І тепер, коли західний світ застосував
на сьогодні вже 10 етапів санкцій, відрізаючи російську економіку і політику також від західного світу, плюс Росія сама ще себе відрізає своїми нібито зустрічними санкціями, заборонами численними. І в результаті виходить так, що ця економіка, яка 30 років інтегрувалась у західний світ, зараз і сама від нього відходить, і західний світ через російську агресію також хоче відрізати оцю ракову пухлину російську. Вона дійсно зараз для всього світу ракова пухлина. Тому дія санкцій буде тільки наростати для Росії, тільки завдавати їй все більше і більше економічної і політичної шкоди. Ну а якщо брати за орієнтир, що у Північній Кореї все нормально, якось вони виживають, ну дійсно більшість північних корейців живуть і працюють на норми рису, причому досить скромні. Якщо вважати це нормальним життям, ну тоді туди дорога і росіянам. Пане Андрій, давайте наостанок. Скажіть, будь ласка, на вашу фахову думку, чи існує кнопка, завдяки якій можна вимкнути економіку Росії? Ну, в принципі, це не принцип кнопки, це принцип, з чим можна порівняти образно, це такий поворотний рубильник, так, який повертають так за кожним обертом. Отак клацає, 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 і все щільніше, щільніше і щільніше. Зараз уже ситуація дійшла до того, що ми спостерігаємо чергову хвилю досить глибокої девальвації російського рубля. От стан національної грошової одиниці – це один з найбільш об'єктивних критеріїв стану всієї економіки країни. Плюс Росія останні декілька місяців, вперше за останні там років 20-25, війшла в глибокий дефіцит свого державного федерального бюджету. І цей дефіцит кожного місяця, кожного кварталу також зростає. Тобто паралельно девальвація рубля, збільшення дефіциту російського бюджету, різке зменшення залишків їхніх резервів, які вони формували в благополучний період високих цін на нафту і тоді, коли вони продавали цю нафту і газ по всьому світу. Зараз вони паралельно втрачають вже більше половини своїх попередніх ринків збуту свого основного товару, газу і нафти, і нафтопродуктів. Тобто з усіх сторін отак закручується, затягується, ну, такий зашморг на тілі російської економіки. Дякуємо вам. Андрій Новак зараз був з нами на прямому зв'язку, голова Комітету економістів України. Повертаємося до студії. Нагадаю, Ігор Рейторович та Сергій Биков. Слухайте, панове, а ви ж знаєте, ви ж розумієте, що Росія – це така собі країна, в якій є дуже багаті і дуже бідні. От настільки дуже бідні, що навіть розуміння телефону – це за їх межами розуміння. Тобто це туалет на вулиці, це максимум, що в них може бути. Це якщо максимум, тому що може просто взагалі без туалету. Там грибна яма просто на дворі і все. І для таких людей, для них санкції байдужі. От ми ж просто бачимо, ми ж розуміємо. Це так здається, що чому? Санкції для них байдужі. Ну якщо вони і не жили добре, то чого їм хвилюватися про санкції? Санкції змінюють спроможність держави для забезпечення там мінімальних потреб і мінімального рівня життя основних верст населення. Якщо у Російської Федерації не буде цих спроможностей, тоді це буде запускати відповідні процеси. З одного боку, ну ми, якщо дивимося там у Російської Федерації, так вони там захмарні золотовалютні резерви, все в них окей, все в них класно. Але більша частина цих золотовалютних резервів знаходиться за межами Російської Федерації. І чого, наприклад, не було у Радянського Союзу. Радянський Союз зберігав свої резерви всередині країни. Але санкційна політика Рейгана, яка, можна сказати, сьогодні є такою дуже поміркованою та майже дитячою порівняно з сьогоднішніми санкціями, які наклали на Російську Федерацію, але вона також призвела до розпаду Радянського Союзу. Але економічна складова – це тільки одна частина цієї монети, тільки один бік. Інший бік, що, на жаль, поки що росіян не відрізали фактично від західного способу життя. Ну, тих, хто має там достаток життя на певному рівні.
Чому? Через те, що певні міжнародні компанії вважають, що вони можуть бути трошки хитрішими, аніж весь цивілізований світ. Тому там умовний Leroy, Merlin і інші компанії продовжують працювати на російському ринку. Той самий Данон. Ну, здавалося б, нормальна компанія з цивілізованої країни, але вони просто перейменувались на там, що вкусний по губам, чи як воно там називається. Щось таке, ну, щось на кшталт цього. Вони продовжують працювати. Найголовніше, щоб росіян відрізати від звичного для них способу життя. У великих містах хоча б. Бо чому розпався Радянський Союз? Не тільки через санкції і через тотальний там дефіцит. Через те, що люди почали носити джинси, хотіти пити кока-колу. Через те, що вони захотіли жити нормально, як люди. І він розпався тоді, коли радянські люди почали розуміти, що вони живуть в Савке. І вони не захотіли бути цим Савком. Парадокс, що тепер ці люди, вони знову хочуть повернутися в Савок. Ну, це 30 років, 20 років останні активної пропаганди та навіювання, що дійсно тоді все було окей. І таким чином змили або затерли трохи спогади про той дефіцит і так далі. І не проблема, коли у людей там за 60, за 70 років є певна ностальгія за радянським минулим, бо тоді була їх молодість, їх можна зрозуміти, молодість – це завжди краще, аніж старість, об'єктивно кажучи, для людей. Але проблема у тому, що покоління 20-річних, 30-річних, які не жили у Радянському Союзі, починають чомусь у Російській Федерації думати, що там було все суперкласно. Але вони про це думають з айфонами в руках, да, поки що, з комп'ютерами. І в них, ну, не повинно раніше бути цих айфонів і комп'ютерів. Да. Тут момент такий, що тут удари повинні наноситися по двом ключовим, як люблять говорити на Росії, центрам прийняття рішень. Да? З одного боку, по великим містам, там в них повинен відбутися розрив дійсно з тим способом, західним способом життя, до якого вони звикли. Тому що дійсно є зараз поки що певні можливості обходити всі ці санкції, в тому числі і через дуже глибоку інтеграцію Росії в це. Вони ж багато років туди інтегрувалися. Причому вони це робили в який спосіб? Вони повністю відкривали там свіжий ринок, ще доплачували, що тільки заходьте, вони могли собі це дозволити. Там не було ніякої конкуренції ринкової там, чи чогось подібного. Як Петро І робив. Заходьте всі, хто іноземці, вам преференції, а своїм будемо бороди рубати і голови на плахах, да? Тому що вони там тупі, дурні і так далі. А ну, там німцям він тоді робив, певні, там голландцям, да? Ви заходьте і робіть все, що хочете. Росіяни ж значний період часу також так робили, і тепер дуже складно ці компанії вивести. Але і глибинка, оцей другий центр прийняття рішень, яка дійсно не мала доступу до тих благ, вона все одно ці санкції починає зараз відчувати з однієї простої причини. Тому що ті заводи, на яких вони десь працювали, отримували ті копійки, вони навіть копійки зараз вже не можуть сплачувати, тому що вони закриваються. Вони отримували якісь мінімальні соціальні гарантії від держави, а зараз вже виникає питання, чи зможе держава ці мінімальні соціальні гарантії їм давати. І ті 5, 6, 7, 8, максимум там 10 тисяч рублів, які вони отримували, для багатьох це вже проблема. І рано чи пізно, в цьому році, скоріш за все, цей злам відбудеться. От ми там в 22-му році дивувалися, чому санкції не діють. Вони не могли відразу діяти, вони мають відтермінований ефект. Зараз вони працюють. Вони за перші кілька місяців, в них вже дірка величезна просто. Але пане Ігоре, ну, є таке прислів'я, може, скоректуйте мене, якщо я на щось не так скажу, поки товстий схудне, то худий вмре. Я розумію, але... Оце десь приблизно в мене асоціація певною мірою Росія, з тим... Україна. Та, дивіться, та. Україну підтримують на сьогоднішній день інші країни. І я переконаний, що з голоду вмерти, як ви кажете, нам точно не дадуть. Я не в плюс, тому плані. Плюс, ми же самі то, щось робимо, виробляємо. То зрозуміло, якщо ми вже не вмерли, то ми й не вмремо. Да. Тому то тут однозначно. Я розумію, це гра, ні з голоду, це гра ні на певній дистанції, це не відбудеться швидко. Зрозуміло, що на ці процеси будуть впливати і ефективність ну, там, бойових дій на фронті з боку України передусім. Тому що чим гірше в них буде тут ситуація, тим зрозуміліше в них гірша ситуація буде всередині Росії. Вони сьогодні яке рішення прийняли? Повістки
заборона виїзду за кордон, ви думаєте, це якось позитивно на них там вплине? Да негативно на них це вплине. Так, тому, але що... якщо б були ще, були, ви даруйте мені, що я перебиваю вас, більш інтенсивні санкції, які били по гаманцю. Да, тому що їм для головне зрозуміло. Це наповнити чимось шлунок. Наповнити чимось шлунок, бити по цьому, бити по атомній енергетиці, багатьом іншим речам. Ми ж тільки за це. В нас же ж влада постійно, депутати, опозиція, політики, да всі, ми всі, звичайно, громадяни говорять постійно, говорять постійно про те, що треба жорсткіші санкції. А ми не просто говоримо. В нас, наприклад, наші там дипломати і люди, які відповідають за зовнішню політику, вони привозять нашим партнерам конкретні рішення. Добре, і пане кажуть, Ігоро, ведіть тут. Ми молодці. А чому, на вашу думку, наші іноземні партнери так, даруйте на слові, туплять. Та вони не туплять. Вони дуже не туплять. Власне, дивіться, свідомо роблять певні речі. Ні, да. Є об'єктивні моменти. Коли вони не можуть це відразу зробити за, там, не знаю, за один місяць і все це відрізати. От ми німців більше, ніж рік триває війна. Ми німців критикували, пам'ятаєте, як в березні минулого року. Але Німеччина станом на грудень повністю відмовилася від газу і від нафти. Вони зробили. Ну, це не можна зробити за один день. Розумієте, тут є певні моменти, певні проблеми, ідеологічні, політичні, економічні. Ну, я розумію, тому... що це не можна клацнути пальцями зробити, але давайте говорити відверто. Чи не здається вам, що все-таки позиція Європейського Союзу, отак, з боку, якщо поглянути, проаналізувати, виглядає так, що за рахунок нас, наших хлопців і дівчат, які воюють зараз на фронті, з рахунок нашої крові, вони малою кров'ю обезкровлюють Росію. Ви розумієте, про що я маю на увазі? Я розумію. Так? Ми можемо таку версію взяти до уваги, можемо її розглядати, але розумієте, ця версія розбивається об один аргумент. А взагалі вони нам щось винні? От в такому плані, як ви ставите питання. Вони можуть сказати, це ваша проблема, самі вирішуйте її з Росією. Ну, вони ж цього добре, не зробили. Винні. Ні. Я ж кажу, що... Ну, я зараз аргументую, я розумію, що 65% європейців на сьогоднішній день кажуть про те, що Україна б'ється не тільки за себе, а б'ється в тому числі за них. Ну, от, вони винні. Це визнають. Ну, вони можуть з іншого боку сказати, що ми робимо все від себе можливе для того, щоб вас підтримувати. Ви хочете ні, більше? Ні, шановні любі, дорогі, у нас гинуть люди, гинуть, крапка, так. І ми їх не повернемо назад. А те, що ви висловлюєте свою стурбованість і якби роблять, думаєте, що ви нам нічого не винні. Вони роблять дуже активні дії і набагато активніші, аніж ми спостерігали роками раніше. Цього, да. Да, якщо ми подивимось, ну, ми вже пригадували санкції Ірана проти Радянського Союзу і пригадуємо що? Санкції дякувати зараз. Дякувати Богу, Збройним силам підтримати. України, нашій владі, нашому українському народу і всій нації, що вони роблять більше, ніж робили. Але, любім Боже, правду, вони можуть, в принципі, робити ще більше. Абсолютно. І допомогти нам, власне кажучи, пришвидшити нашу перемогу. І, дякую, і, пане Ігоре. І їм буде, так чи інакше, набагато дешевше всім забезпечити однозначно. Україну. І швидше це зробити. І да. швидше це зробити, аніж втрачати тому, вже що, своїх хлопців. Тому що, перш за все, вони мають зрозуміти, і дуже добре, що вони почали це розуміти, принаймні Німеччина, Франція почала розуміти, що Росія – це не наша проблема. Це вже колективна проблема всієї Європи. Це глобально, вони це характеру. Розуміють, да, але ж давайте не будемо забувати, режим. Що в всіх країнах так. навіть є якась частина населення, невелика, але вона є, і вони змушені враховувати цю позицію, яка не те, що виступає за Росію, ні, яка просто каже, та давайте швидше там от так, якось закінчить, віддайте території. Розводять Чимберлінщину. Ну, типу знаєте, такого, да. Як і Трамп, до речі, Сполучених Штатів. Я погоджуюся, і я думаю, що ви всі якось мусимо резюмувати нашу чудову дискусію сьогоднішню, що жодна нація бо так не повстала, і європейська, так, як повстала українська нація. І я думаю, що, в принципі, теоретично всі це розуміють. Тому що у нас взяли в руки зброю не тільки фахові військові і контрактники, так, і мотивовані хлопці. У нас трактористи голими руками,
трактори зупиняли, в нас цигани, те, що мені на голові пригадується, якби крали техніку і все решта. Тобто кожен на своєму місці щось робив, об'єдналася нація заради спільної перемоги. І це неможливо не бачити, недооцінювати і не розуміти. І я вірю в те, що наші європейські партнери це розуміють, бачать і нам допоможуть перемогти саме чим тому, швидше. Саме тому українська нація, так само, як свого часу американська нація, так само, як свого часу французька нація, вони стали символами свободи і символами, в принципі, демократії та цивілізації. Пане Сергію, ми вам будемо дуже дякувати. Сергій Биков зараз був в нашій студії. Ну, а Ігорій Торович залишається, а ми рухаємося далі. Верховна Рада закликала країн-членів НАТО прискорити вступ України до Альянсу. Документ підтримали 353 нардепа. Парламентарі закликають учасників воєнно-політичного блоку продемонструвати лідерство у виконанні Бухарестського саміту 2008, визначитися з часовими рамками нашого вступу до Альянсу, а під час липневого саміту у Вільнюсі скликати засідання комісії Україна-НАТО за участі Володимира Зеленського. Про процедуру узгодження вступу України до Північно-Атлантичного альянсу в ефірі Ukraine World News розповів народний депутат із фракції «Слуга народу» Юрій Камельчук. Це сигнал і для того, щоб Україна брала участь в саміті НАТО, який відбудеться найближчим часом, а друге, справді, про те, щоб дату можна було б хоча б визначити як період певний після закінчення війни з Росією. Тобто, це цілком можливо передбачити певними регламентними процедурами, якщо вже всі решта процедур будуть узгоджені, тобто всі стандарти підведені. Росія почала готуватися до оборони після офіційного приєднання Фінляндії до НАТО. Військове командування РФ твердить, що вже відпрацьовують захист північно-західних кордонів. Особлива увага приділяється протиповітряній обороні, нібито через зростання загроз. Нагадаю, Фінляндія стала 31-м членом Північно-Атлантичного альянсу 4 квітня. Цей шлях країна пройшла менше, ніж за рік через повномасштабне вторгнення Росії до України, бо як загрози для себе сприймають Росію і Фінляндії, що має 1300 кілометрів кордону з агресором. Панове, вітаємо вас. Владислав Селезньов, військовий експерт. Дякуємо, що доєдналися до нашого ток-шоу. І отака от інформація про те, що Фінляндія, Росія почала боятися Фінляндію. Ну, тобто Путін знов всіх переграв. Так, черговий раз. Ми ж пам'ятаємо, що ось починалося. Чим далі відсунути кордони НАТО до кордонів 97-го року. Тобто, фактично, країни Балтії, Польща і інші країни мали би не вийти. Хоча хто обіцяв Путіну таке, взагалі не зрозуміло. Він тим марить. Здається, що важко взагалі говорити про щось, йому хтось щось обіцяв. Здається, що це в нього якби відбувається якось психологічні злами, типу фантазія. Вони ж вигадали цю історію, що хтось там Горбачову обіцяв колись. Хоча Горбачов особисто казав, що ніяких таких розмов не було, і ніхто ніякого розширення, там не розширення НАТО йому не обіцяв ніколи. А там, до речі, всі страждають якимись такими мареннями. Наприклад, Лукашенко буквально вчора згадав Будапештський меморандум, сказав, що Будапештський меморандум – це гарантія безпеки для Білорусі. І звинуватив країни Заходу, що, мовляв, вони є порушниками Будапештського меморандуму. Слухайте, якщо все ж таки серйозно говорити про те, як будуються міжнародні якісь там стосунки, договори, от тим більш про безпеку у світі на сьогоднішній момент. Адже зрозуміло, що ані Будапештський меморандум не спрацював для України як гарантія безпеки. Вже зрозуміло, що якісь там договори якогось року про кордони, та й взагалі про сталість кордонів, вже це теж не актуально. І саме Путін, саме Росія порушила ці всі договори. Що робити в майбутньому? Що робити, коли Росія програє, Україна переможе? Як нам будувати нові договори, щоб їх знову якась там скажена країна не порушила? Ну, якщо механізм не працює, мені здається, його треба лагодити, ремонтувати чи замовляти новий. Через це свого часу світ прожив. Ліга націй була фактично знівельована, на її рештках народилася Організація Об'єднаних Націй. Зараз ми бачимо, що і ООН не відпрацьовує повністю той кейс, який на нього покладався. Створення безпечного світу, того самого світу, який був сталим за підсумком Другої світової війни. А НАТО
думаєте, це орган, який буде захищати? Дивіться, скільки вже разів за останні, буквально за останній рік Росія порушила кордони НАТО. І жодна країна, член НАТО, на це ніяк не відреагувала. А Польща взагалі зробила вигляд, ні, це не до НАТО. Ні, не Польща, Румунія зробила вигляд, ні, ніякі ракети на територію Румунії не летіли. Ну, до речі, Польща теж. Нічого не падало. Так, і насправді ми маємо дуже серйозну проблему, причому проблема країні своїми йде ще у лютий 2014 року. Тоді морські піхотинці зі складу 1-го Феодосійського батальйону морської піхоти були долучені до сил негайного реагування НАТО. Малося на увазі, що якась халепа трапляється в Європі, і наші морпіхи виконують відповідне завдання зі стабілізаційних дій, з миротворчої діяльності. Відповідно, у разі, якщо б на території України сталася б якась халепа, наші західні партнери мали б доєднатися до цього процесу стабілізаційних дій. Сталася халепа, з 20 лютого 2014 року відбувається агресія стосовно суверенної України з боку Російської Федерації. Де наші західні партнери? Пане Ігоре, ну все-таки, як ви думаєте, те, що Верховна Рада закликала прискорити, ми отримали сьогодні певну інформацію, вступ України до Альянсу. Ну, це якби дипломатично, очевидно, правильний крок, так, але з огляду на заяви Альянсу і його представників, я думаю, що це мало ймовірно, поки в Україні триває агресія, тобто війна Росії з Україною. Власне, на вашу думку, чи є якийсь механізм, і чи є можливість вступу, незважаючи на війну, чи це, ну, якби нереально, і ми зараз говоримо про якісь ефемерні речі і просто робимо певні дипломатичні кроки? Ну, перший момент. Верховна Рада зробила те, що повинна була зробити. Ну, врешті-решту, представницького органу влади і така є мета – приймати подібні якісь заяви, рішення, ну, спонукати наших партнерів, інтенсифікувати роботу там на рівні різних делегацій, які там функціонують. Але треба розуміти, що головним переговорником на сьогоднішній день щодо інтеграції України до НАТО є наші Збройні Сили. От в залежності від того, як буде розвиватися ситуація на фронті, як ми будемо звільняти наші території, буде відбуватися наше просування в бік Альянсу. І тут ще важливо дуже один момент, треба розрізняти, бо навіть західні партнери наші плутаються в цьому. Вони кажуть там, що доки триває війна, чи доки є якийсь там територіальний конфлікт, або територіальні там претензії, суперечки з сусідньою державою. Це різні насправді речі. Тому що ну, прецеденту прийому країни на території, які є війна, дійсно у НАТО немає. Прецедент наявності в складі Альянсу країн, які мають територіальні претензії одна до одної, є. Греція, Туреччина. Ну, от щоб далеко не ходити, це на поверхні, скажімо, лежить. І тому в цьому контексті це точно не є якимось фактором, який може нам завадити інтегруватися з НАТО. Паралельно з цим, от крім того, що в нас іде зараз відпрацювання ну, більш пришвидшеної такої інтеграції, не обов'язково там з планом дій щодо членства, про що Кулеба говорив і так далі, мені здається, Україна може паралельно на всякий випадок відпрацьовувати різні варіанти і сценарії, які дозволять нам на певному етапі відразу після завершення війни може не те, щоб повноцінно інтегруватися до Альянсу, бо ми ж розуміємо, що буде Угорщина зі своєю позицією. Можливо, буде ще якась країна, типу там тієї ж Туреччини, яка почне щось там казати, що от давайте поки подумаємо. Але мати якісь додаткові механізми, які дозволять нам з НАТО тісно співпрацювати, можливо, отримати якісь попередні гарантії безпеки. Бо відповідь на питання щодо Будапештського іншого меморандуму дуже проста. Якби Україна була членом НАТО, нічого б у 2014 році не відбулося. Тому на сьогоднішній день НАТО є, мабуть, єдиним таким запобіжником, який дозволить нам більш-менш спокійно себе почувати в контексті якоїсь майбутньої війни з Російською Федерацією. Інших немає. Мені здається, бо Україна була в НАТО, можливо, там в 90-х роках вона то зайшла б, наприклад, то не було б і цих інших трагічних подій, у тому числі і наша революція гідності не встала себе. Так, з великою ймовірністю так, подібне. Тому що Альянс, він певною мірою сприяє і ну, інтенсифікації там внутрішніх політичних реформ і багатьом іншим речам. З іншого боку, якщо подивитися, давайте заради об'єктивності, Туреччина є членом НАТО. Скільки в них було військових заколотів? Це така традиція. В Греції також. Це така традиція. Да, це така традиція. Тому ну, тут могли б бути певні моменти, але точно не було б питань до територіальної цілісності і нашого суверенітету. Росія би не наважилася на той момент такі речі, скажімо, зробити. Зараз ми змушені просто виправляти помилки, які робили ну, багато ну, попередніх там, влад, які були в Україні, які казали, що нам нейтральний статус підходить, Росія ніколи
ніколи на нас не нападе, це там братня країна. Давайте говорити відверто. Влада партії регіонів разом з Януковичем робила певні свідомі речі і готувала країну фактично до здачі. І це вже доконаний факт, і ми це розуміємо. І зараз ще більше і більше інформації ми отримуємо, як тривала підготовка ще з 2000-х років, так, до, власне кажучи, повномасштабного вторгнення. Мінялися керівники Служби безпеки України, заводилися свої контрагенти, агенти і т.д. Міністерство оборони, власне кажучи. Тобто, що це не помилки, це свідоме шкодництво. Ці робили свідомі кроки. Але коли ми дивимося, наприклад, там на Кравчук меншою мірою, він не так довго просто був, там період президентства Кучми, оця багатовекторність, яка тоді на той момент була, вона може приносила якісь результати станом на тоді. Дивіться, багатовекторність, тобто нейтральність, це така собі була, умовно кажучи, фішка Радянського Союзу і Росії, і таким чином вони змушували країни, які знаходяться біля їхніх кордонів, щоб вони нікуди там не вступали. Таким чином вони фактично просували Росію, в даному випадку свій вплив на ці країни, і це чудово видно по Фінляндії навіть, хоча Фінляндія вона достатньо була незалежна країна, так чи інакше, але вона мала нейтральний статус, який, до речі, вибив свого часу сам Радянський Союз. Так само нейтральною була Україна, так само до сьогодні фактично нейтральною є Молдова. І це теж колишня Республіка Радянського Союзу. З нейтральністю дуже швидко розпрощалися країни Балтії. От просто, зразу, і все, проблем нема. І тепер будь-яка агресія проти країн Балтії – це є агресія проти НАТО. Про це йдеться, про нові союзи. Але, тим не менш, я чого питав? НАТО не відреагувало, коли були загрози проти них. Чи вам не здається, що НАТО теж трошки без зуби? От, пане Владиславе. Певною мірою наші західні партнери займають таку помірковану позицію, бо розуміють, що найкраща драка та, яка не відбулася. І тому вони і готові йти на певні компроміси, але де знаходяться ті самі червоні лінії, за які за жодних умов і обставин НАТО не переступить. Бо ми ж чули неодноразово заяви очільника Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, мовляв, ми єдині, ми готові до будь-якої взаємодії, якщо на якусь з країн, що входять на паде, да, Путін, але знову ж таки ракетні атаки, прольоти відповідні. Міграційна криза 2021 року. Це теж була така певна ознака, таку, знаєте, просування Росії на Захід. Давайте згадаємо, до 24 лютого, якби хтось вам сказав, що будуть ракетні удари по Києву, ніхто б не повірив. Я пам'ятаю, як експерти в студії казали, да перша ракета, яка впаде на Київ, все, гаплик Росії, все, Сполучені Штати її там знесуть разом з нашими партнерами. І що? І з того часу майже 5 тисяч ракет різних класів, калібрів перелетіли на нашу землю. Не лише на Київ, по всій території України, з Закарпаття включно. А про Львів я взагалі мовчу, що хтось собі уявляв, що по Львову будуть бити. Чи по Тернополю, чи по Франківську, чи, як пригадуєш, Андрію, власне кажучи, в Карпатах був теж прецедент, коли прилетіла російська ракета. Тож, це якраз про гарантії безпеки, як вони працюють і наскільки НАТО готове захищати свої, власне кажучи, принципи, які вони декларують. От цьому питання. Свої території, території країн НАТО, вони готові захищати. Те, що там відбувалися інциденти з прольотами ракет, тут дійсно вони, розумієте, не рублять з плеча. Вони, звичайно, не хочуть втягуватися в якийсь там серйозний конфлікт, тим паче з країною, яка володіє ядерною зброєю. І тому вони помірковано достатньо до цього підходять, але от на Росії це сприймають як слабкість. Хоча насправді це є сила. Тому що якщо ти там, знаєш, сламя голову, як на Росії кажеш, кудись кидається, то це, як правило, погано закінчується. А там, вони може довго запрягають, хоча так про росіян кажуть, але насправді там швидше набагато їдуть. І тому вони, в таких контекстах, вони десь не йдуть на ці провокації. Просто якщо гопнік не розуміє слів, йому треба ламати ноги.
Ну, це ж потрошку зараз відбувається, тільки в іншому форматі. Дорожче, завдяки саме Збройним силам України. Ну, з одного боку, і Збройним силам, з іншого боку, і розширенням присутності НАТО на кордонах з Російською Федерацією, прийомом нових країн, проведенням навчань, от які сьогодні зранку Сполучені Штати почали, да, які пов'язані з ядерною зброєю. Це все засоби стримування. Росії передають такі сигнали, ну, вона себе поводить неадекватно, але навіть інші країни, на кшталт Китаю, іноді дивляться на цю адекватність, і в них, мабуть, виникають сумніви, чи нам є сенс взагалі якось зв'язуватися далі з цією країною. Ну, але оскільки гопнік не розуміє, то наші Збройні Сили змушені популярно пояснювати, що він нарешті зрозумів. Час працює на користь української армії. А от наступ окупантів зазнає невдачі, певен міністр оборони Олексій Резніков. За його словами, Україні ще потрібно освоїти нове озброєння, підготувати підрозділи та отримати додаткові системи ППО. Час для нас має вирішальне значення під час підготовки до контрнаступу. Більш того, цей час працює на нашу користь, тому що, як ми бачимо, що далі то більше прискорюються відцентрові процеси всередині російського режиму. Час зараз на користь нас та наших партнерів. Діємо спокійно і не чекаємо чарівних дат, заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данилов. Твердить, український контрнаступ відбувається кожного дня, а інформаційний ажіотаж не на користь планам сил оборони. Чи погоджуєтеся ви, панове, що, власне кажучи, постійне підігрівання з різних сторін інформації щодо контрнаступ не сприяє силам оборони? Я з вашого дозволу почну. Справа в тому, що... Бо я на вас подивилася, пане Владислав. Ми з Ігорем переглянулися. З вашого дозволу. Пані Ганна Малєр абсолютно чітко говорить про таке, що лише три посадових особи в країні, президент, головнокомандувач Збройними силами та міністр оборони мають право вести мову про майбутній український контрнаступ. Чому? Тому що надзвичайне величезне очікування у українського суспільства стосовно того контрнаступу. Але ж тут я хочу звернути увагу на заяву президента Володимира Зеленського, котрий говорить про таке. Український контрнаступ станеться, а лише тоді, коли до того будуть українське війська та інші сили оборони готові. Бо голими руками боротися з ворожими танками – це справа марна. Ми понесемо величезні втрати, але не повернемо наші землі. І очевидно, що певні проблеми з підготовкою до нашого контрнаступу можуть бути. Вони пов'язані і зі зволіканням поставок військово-технічної допомоги від наших західних партнерів, і з питаннями щодо підготовки навченого та всебічного забезпеченого особового складу, і інші питання, які можуть виникати, в тому числі погодні умови. Але в будь-якому разі контрнаступ готується, він буде змістовним, він буде синхронізованим. Певен в тому, що, скоріш за все, він буде відбуватися на кількох ділянках фронту, на кількох напрямках для того, щоб ввести противника в оману. Але ключове, кажуть, добрі справи робиться тихо. Думаю, що в певної міри можна адресувати цю тезу саме до цього процесу підготовки українського війська до масштабного контрнаступу. Ви знаєте, пане Владиславе, мене як громадянку цієї країни цікавить одне, та? Щоб цей контрнаступ відбувся. От, тому що це ключове. Як він відбудеться, що він відбудеться, він має бути, очевидно, такий, яким його бачать Залужний, міністр оборони, як сказала пані Ганна Маляр, і Верховний головнокомандувач президент Зеленський. Крапка. Знаєте, чому? Чому? Тому що вам вирують, у вас вирують емоційна складова. Бо я маю на неї право. Звичайно, бо ви людина, ви жінка, і ви прагнете перемог. Ви прагнете територіальних здобутків, повернення з окупації мешканців нашої країни. Військові мають діяти абсолютно раціонально, розуміючи, якими ресурсами вони володіють, який ворог, наскільки потужно їм протистоїть, і в який спосіб зробити так, щоб тими ресурсами, якими володіємо, здійснити ту саму справу, заради якої ви вболіваєте, ви допомагаєте, ви прагнете, сталося саме так, як ви того прагнете. Я з вами абсолютно погоджуюсь. Саме тому я не дозволяю собі в пабліках обговорювати, власне кажучи, контрнаступ. Скільки людей ми маємо відправити, яка техніка в нас має бути. Я можу одягнути леопардовий одяг.
Інформаційник з вами на цю тему проговорити, але я не маю права, от як деякі, знаєте, давайте говорити відверто, наші політики філософствують про контрнаступ і висловлюють теорії, коли він має бути і за яких обставин. Пане Ігор, до речі, як ви відноситеся до таких політиків, які намагаються, так би мовити, подати бажане за дійсне і сказати, коли то має бути той контрнаступ? Ну, як і до всіх інших, хто розказує про 2-3 тижні, да, що ми виграємо війну і все закінчиться. Ні, насправді, ну, це робота політиків, вони про такі речі будуть говорити, оскільки вони вважають, що в силу своєї, ну, роботи, специфіки роботи, вони наближені трошки більше до якоїсь там інформації, ну, от, принаймні ж там міністр оборони приходить іноді навіть в Верховну Раду, звітує, там щось розказує, вони вважають, що вони в цьому краще розбираються. Ну, це їхнє право. Ми взагалі в унікальних умовах зараз знаходимося. В якому плані? Що це, мабуть, перша війна, ну, велика, взагалі, яка є після Другої світової, яка настільки публічна. Тобто настільки ми все бачимо. 21 століття, да, пане настільки, Ігоре. Настільки ми там відкриваємо телефони, в телефоні у нас, як ми раніше говорили, там карти з цим наступом, стрілочки, хто куди наступає, хто що робить і так далі. Телеграм-канали з прильотами ракет. З прильотами і так далі. Ну, це дійсність не дуже гарна. Звичайно, в першу чергу, в першу чергу воєнну для військових і з другої, скажімо, там сторони, вона не дуже гарна для емоційної стійкості, в тому числі і суспільства. Тому що суспільство дуже легко ведеться або на дуже гарні новини, або на дуже погані новини. І це, зрозуміло, не сприяє ну, там, нормальному життю, ну, щоб кожен робив те, що він повинен робити на тому місці, де він, відповідно, зараз знаходиться. Тому хайп, він буде десь зберігатися, якісь політики будуть робити якісь там заяви, їздити кудись фотографуватися. На жаль, таке буває також, тому що ми бачили історії, коли в звільнених містах не наші військові, які це зробили, там фотографуються, тому що в них просто на це часу немає, вони йдуть далі звільняти. А там з'являються якісь там окремі політики, які роблять ці фотографії і показують, що вони, типу, мають до цього якесь відношення. Це, звичайно, проблема, але це проблема більше такого морально-етичного плану. І добре, що ця заява нещодавно прозвучала, що припиніть всі ці розмови, всі ці коментарі, хто, куди, як буде там наступати. Я тільки єдине, що переконаний в цій історії, що от те, що відбудеться, навіть для всіх нас, кожен в міру своєї там розбирається десь в цих справах, навіть це для нас буде великою несподіванкою, приємною. Ну, да. Тому що от що-що, а наш генеральний штаб дивувати вміє. І тому ми давайте краще будемо сподіватися на дуже гарні новини і дуже гарне диво, яке вони для нас зроблять. Ви згадали про нашого міністра оборони, тому ми додамо трошки інформації. 11-те засідання контактної групи з питань оборони України формату «Рамштайн» відбудеться у фізичному форматі 21 квітня. І ще одна новина. Кабмін 11 квітня звільнив Вадима Мельника з посади директора Бюро економічної безпеки України. Давайте повертаємося до контрнаступу, до наступу, як у нас пропонувалося в студії Сергій Биков, політолог, він саме так пропонує називати це наступом. Так от, не дуже хочеться, щоб цей період, перед тим, як він почнеться, в Україні чомусь почали б називати очікування, в очікуванні контрнаступу. Чому? Тому що дуже правильно зазначив Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, дуже правильно зазначає наш генералітет, що саме зараз відбувається оборона. Ми чудово розуміємо, яка важка, дуже важка ситуація в Бахмуті. Насправді настільки важка, що там же бої відбуваються навіть не за будинки, за кімнати в будинках. І це дуже важливо. За цеглинки, фактично. За цеглинки. Це дуже важливо розуміти, що ми тут сидимо собі в Києві, думаємо, коли там хтось почне воювати, наступати. Вже прямо зараз це відбувається. Можливо, контрнаступ чи наступ почнеться саме з Бахмута. Можливо, ми не знаємо. Але ми знаємо точно. До речі, я для себе вже це зрозумів після Харківського наступу, коли треба читати не тільки наші джерела, а саме російські. Тому що коли в них починається істерика, от, значить, щось відбувається точно. І для мене харківський контрнаступ, він відбувся після того відео, пам'ятаєте, коли через переправи, за допомогою понтонної переправи, чи просто на плотах, вони переправлялися через річку, і там така істерика була цього військового, він там, все, нас там вбили, тому подібне, це вже теж стало мемом. І я думаю, от правильно пан Ігор зазначив, що тут може бути ситуація навіть
більш приємніше для нас. Ну, не буває, щоб от такі зараз зосереджені сили і просто так. Але для наших глядачів треба теж зрозуміти, ніхто вам зранку не повідомить, що все, сьогодні починаємо. От прапори підняли, по такому музику, марш, і ми почали наступати, чекайте нас там. Ну, такого ж не буде, таке неможливе. Так? Звісно. Справа в тому, що нинішній генералітет, вони в основному є випускниками вже, які стали офіцерами вже за часів сучасної України. Хто наші візаві? Це генерал Герасимов, очільник Генерального штабу Збройних Сил. Але він написав книжку «Доктрина так званої гібридної війни». І зараз вона активно застосовується не лише у відношенні до України. Зараз ми бачимо певне розмухання ситуації на території сусідньої з нами Молдови. Тобто той алгоритм дії використовується за призначенням. Ба більше, якщо ми з вами пригадаємо події весни 2014 року, та сама калька подій, яка відбувалася спочатку в Севастополі та в інших кримських містах, вона повністю була скопійована і реалізовувалась на території Донецької, Луганської області, відповідно, на півдні нашої країни, в Херсоні, в Миколаєві, в Одесі і в інших містах саме за тим алгоритмом, який в свого часу був відпрацьований на прикладі кримського сценарію. Значить, ми більш навчені до нових реалій. Ну, так виходить. Так, абсолютно. І справа в тому, що я чому більше довіряю українському генералітету, ну, хоча б тому, що вони певною мірою відходять від тих шаблонів, бо російські генерали навчалися на прикладах Другої світової війни. І зараз чимало російських тактик – це тактика часів Другої світової війни. Так звані піхотно-артилерійські штурми, внаслідок чого російські штурмові підрозділи несуть шалені втрати, це ж з часів 40-х років минулого століття. Дивіться, ще інформація, про Бахмут ми згадали, вчора з'являлася інформація, що нібито Росія підвезла в Бахмут якісь там елітні підрозділи. Які ще в них елітні підрозділи залишилися? Андрій, дозволь, я, власне, за Бахмут хотіла сказати, що сьогодні спілкувалася зранку з підполковником Національної гвардії України, комбатом батальйону «Сила Свободи», який зараз стоїть на Бахмутському напрямку. І, власне, що він каже? Зловили перехвати росіян буквально вчора вночі. Значить, їздять п'яні по селищах довкола Бахмуту. Ну, тобто ми розуміємо, так? Тобто є правий, лівий фланг. Ну, знову ж таки, я не військова, щоб тут дозволяти собі такі коментарі. Але, власне кажучи, їздять п'яні, галикають якихось російських пісень. І насправді, якби, укріпляють просто свої позиції. Більше вони там нічого не роблять. Про що для мене це свідчить, що, власне кажучи, вони готуються до контрнаступу. І як той колего вдало сказав, що, можливо, він і почнеться з Бахмуту, тому що там вже боротьба за кожну цеглинку. І насправді, якби, немає там, вони підвозять війська, але про те, що там якісь елітні, ну окей, може вони елітні і п'ють, і зразу їздять п'яними по вулицях, і в цьому вся їхня еліта. Просто мені цікаво, де вони ховали весь цей час елітну десантуру? Ну, це ті, які були частково розбиті, їх відвели, вони пройшли там, відновили, пройшло якесь бойове злагодження, і вони їх знову сюди перекидають. Але, ну, я от спілкувався також з тими, хто був під Бахмутом нещодавно, вони кажуть, що вони дійсно помічали. Там не тільки ці найманці, там останнім часом з'явилося дуже багато саме професійних військових, це ж помітно. Але, Ігор, бо найманці там вже закінчились. Ну, вони не залишаються, вони їх кидають все одно там оцими хвилями і так далі, але, каже, ну, з'явилося і багато достатньо, ну, видно, гарно підготовлених, ну, вони все одно не мають ніякого просування, але, ну, з ними набагато складніше, тому що вони підготовлені, вони краще озброєні, і вони, відповідно, принаймні знають, що робити. Тому там дуже непроста ситуація, і ну, вона складна на сьогоднішній день, дійсно. Ну, така собі на карті бойових дій оцей Бахмут стала точкою просто концентрації всіх сил та зусиль. І з нашого боку, з їхнього в тому числі. Ну, з їхнього більшої міри. Ну, безумовно, так воно і є. І оце стримування, яке там відбувається. І, знаєте, я от буквально зранку сьогодні читав західну пресу, і там пишуть про те, що якщо Валерій Залужний вирішив, що треба давати Росії наступати в Бахмуті, і це дає можливість нам перемолювати їх оці частини, які там не були, ну, значить, так і треба. Ну, тобто, яка думка зараз лунає серед наших західних, навіть не партнера, а просто звичайних європейців, яка думка лунає, що давайте не будемо заважати українцям воювати. Врешті вони за рік показали, що вони вміють.
Абсолютно слушне зауваження, адже очевидно, це заява міністра оборони пана Резнікова, котрий говорить про таке. Щодоби росіяни втрачають до 500 вбитими в районі Бахмута і до 900 пораненими. Звісно, зараз певною мірою кількість особового складу знищена українськими гармашами, українськими фахівцями дещо менше, але тим не менш мартиролог російських втрат щодоби зростає щонайменше на 500 осіб. Що буде далі, будемо бачити, так. Але нам своє робити. І головне – повертати своїх людей з полону. Він потрапив у полон рік тому під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вона отримала оборону Азовсталі до останнього. Там вийшла заміж і втратила кохану людину. Вони – захисники України, які були звільнені з російського полону. На рідну землю вчора повернули 100 героїв. Як це було – далі у нашому сюжеті. Бачите, видите, ви в Україні. Мам. Да. Привіт, родная. Героям слава! Михайло Калашник прибув бранцем російських загарбників майже рік. У полон потрапив у квітні 2022 на Донеччині. Ступивши на рідну землю, одразу телефонує матері. Серед перших питань він став дядьком племінника чи племінниці. Мамулька, блін, від неї. Найближчим часом почнеться. Мамулька, що там, хлопчик чи дівчинка? Серед звільнених з полону військова полку Азов Валерія Карпеленко з позивним «Нава». Вона – захисниця Азовсталі. У полон потрапила у травні минулого року. Під час оборони заводу Валерія вийшла заміж за прикордонника Андрія Суботіна, з яким була разом 3 роки. Молодята обмінялися облучками з фольги. За 3 дні чоловік Валерії загинув від рук снайпера. Водночас у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими заявляють, російська сторона гальмує повернення азовців. Там також зазначили, що найбільше труднощі виникає з обліком тих, хто досі перебуває у полоні. РВФ не надає Україні підтвердження щодо тих чи інших військових, бо більше вона не реагує навіть на запити міжнародних організацій. Панове, не реагує на запити міжнародних організацій. Наші полонені повертаються в жахливому стані. Мінус 30, мінус 40 кілограм живої ваги. І, м'яко кажучи, коли я спілкувалася з кількома нашими військовополоненими, вони не хочуть говорити, що насправді з ними там робили. А поза камерою говорять, що робили просто жахливі речі. Як нам з цим жити далі? Як боротися, як повертати своїх людей. Ми, дякувати Богу, там, владі і координаційному штабу, повертаємо частково людей. Але дуже багато ще українців в полоні. І ми не маємо багато інформації. Мені, як телеведучий, пишуть в месенджери люди, які не знають, що їм робити, куди звертатися, як повертати своїх людей. І чому за рік часу вони не можуть ні отримати інформації, ні повернути своїх рідних і близьких. Що нам з цим робити далі, пане? Насправді, дуже складна історія, ну, хоча б тому, що ті хлопці і дівчата, які повертаються з російського полону, насправді пережили пекло. І те, що вони зараз включають захисні механізми і не хочуть розповідати про те, що там з ними відбувалося, а деякі з них в полоні перебувають не лише 13 місяців з початку повномасштабної навали, деякі ще потрапили в полон під час антитерористичної операції, операції об'єднання, сил. І це проблема надзвичайно потребує надзвичайно серйозної уваги. Ми бачимо, що міжнародні інституції не спроможні діяти настільки ефективно, щоб повертати усіх українських бранців з російського полону. Не спроможні чи не хочуть? Даруйте, я уточню.
Мені здається, що неспроможні, бо Російська Федерація, російська сторона просто ігнорують усі їх запити. А от щодо команди, яка займається переговорним процесом щодо повернення військовополонених з українського боку, є надзвичайно потужною. І хлопці з відомства генерала Буданова, і особиста участь в цих процесах Андрія Єрмака, і багато інших посадових осіб, які безпосередньо залучені до того процесу. Скажіть, будь ласка, хто може бути ще кращим і більш ефективним переговорником в питаннях вирішення усіх складних питань, насправді, з української сторони? Мабуть, що немає нікого. Я вам скажу, Папа Римський, до якого неодноразово зверталися сотні наших родичів військовополонених з папочками, приносили, просили, говорили. Результати які? Ми бачили хресну ходу у Ватикані перед Великоднем, де поставили поряд дитину з Маріуполя і дитину з Росії. Якоби, даруйте на слові, намагаючись показати чергове примирення. І це другий рік поспіль. Власне. Да. Тобто, я про, ну, даруйте, це вже таке другий рік поспіль виглядає як знущання. Тому що один раз це створився величезний прецедент, власне, навіть інформаційного характеру минулого року, коли жінок поставили поряд цього року, зіграли ще гірше, ще тоньше поставили дітей. Тобто використали вже фактично святі речі. Тобто, ну, в мене складається враження, що це робиться абсолютно свідомо, не тому, що це вони не спроможні, вони не хочуть цього робити і, даруйте на слові, підіграють на руку агресору. Тому що те, які приїжджають наші військовополонені, вони не можуть не бачити. Те, що говорять родичі військовополонених, вони не можуть не чути. Вони просто свідомо не хочуть нічого робити. Як ви думаєте, пане? Дивіться, коли ми говоримо, наприклад, про Папу Римського, давайте не будемо все ж таки забувати, що він не зобов'язаний це робити. Це може бути його там воля, ініціатива. Він кілька разів намагався її проявити, в нього нічого не вийшло, і, в принципі, на цьому можна ставити крапку. Добре, я з вами погоджуюсь, але ставити поряд на хресну дорогу дитя з Маріуполя і дитя з Росії, це інше в тому сенсі, це із одної тої самої. Це інше в тому плані, що це просто таке бачення Папи Римського. Ми повинні розуміти, що це людина специфічних ідеологічних, не релігійних навіть, а ідеологічних переконань. І в його, скажімо так, ну, в світосприйнятті, це нормальна історія. Він вважає, що це історія, яка заснована на християнських цінностях. Ми вважаємо абсолютно аргументовано, що це не так, тому що тут до християнства і до християнських цінностей нічого немає і близько, бо не можна ставити на один щабель агресора і жертву. Ну, це, ну, різні речі. Оця історія там вдарили по щоці, став іншу, вона не працює, коли є відвертий агресор один. Але а Росія саме є такою. Дивіться, тим не менш, що неодноразово ми чули, я принаймні чув від нашої влади, що за допомогою саме Ватикану нам ми можемо вести деякі переговорні позиції можемо. І повертаємо завдяки Ватикану, завдяки допомоги Ватикану. Саме завдяки допомоги саме Ватикану? Саме завдяки Папі Римському навіть, ну, особисто, дивіться, станом на сьогодні кращим переговорником в даному контексті є представники якихось арабських країн. Які так. Просто, да, вони виходять з виключно якихось корпоративних своїх дуже вузьких приватних інтересів. Але вони набагато більш ефективніші. Ну, слухайте, вибачте, я не думав, що я таке скажу, але навіть деякі російські олігархи, які хочуть, щоб них зняли якусь частину санкцій, виглядають більш ефективнішими, ніж Папа Римський. Знов-таки в них шкурний інтерес, але вони це роблять. Я розумію, про що ви зараз кажете. Я хочу повернутися до питань полонених більш до практичного. Дивіться, у мене мій добрий друг, його син потрапив в полон на Зміїнному. І досі його не повернули додому. І на зміну, ви розумієте, це та група прикордонників. Да, лютий місяць. Саме так. Тобто перший день війни, перший день повномасштабного вторгнення. І досі його не повернули додому, хоча було кілька хвиль оцих обмінів, тим не менш. І ніхто навіть не знає, де він зараз знаходиться. Я чого хочу запитати? Дивіться, і така ситуація не тільки у цього мого знайомого є. Кажуть, головне не нашкодити, не втручайтеся в перемовний процес, тому що ви можете нашкодити тим, хто зараз перебуває в полоні, тому що є проблеми, тому що треба все ж таки, щоб це було тихо зроблено. Інакше це можуть бути перешкоди для майбутнього обміну. І от як тут бути? Ну, ми ж розуміємо батьків, ми ж розуміємо, що батькам
байдуже. Їм байдуже, хто їм поверне їхню дитину додому живою. Їм байдуже, хто це зробить. Олігарх російський, їм байдуже, папа римський. Неважливо, хто байдуже, хто це зробить. Головне, щоб дитина повернулася. І коли вона намагається, принаймні в нашому, як ви кажете, команда Буданова, і коли вона намагається звертатися туди, і звідти не отримують відповідь, з Міністерства оборони не отримують відповідь, вам чи не здається, що це є проблема з комунікацією? Що ми маємо виробити на сьогоднішній день якийсь механізм, який принаймні буде казати батькам, з вашою дитиною все добре, ми займаємося питанням, довіряйте нам. Так от є проблема з довірою. З комунікацією. І насправді це проблема, яка існує досить тривалий час. Від початку 2014 року взагалі стояв такий шлагбаум на комунікації між представниками військового відомства та медіа. Потім ми цю ситуацію зрушили з місця, досягли тієї угоди, ми робили спільну справу з медіа. Потім знову ж таки почались зворотні процеси, коли почались обмеження, певне таке капсулювання і не поінформування суспільства. Але знову ж таки, простір не може бути порожнім. Він заповнюється якимись чутками, плітками, якоюсь непідтвердженою інформацією, яка шкодить і справі, і відповідно впливає на настрій тих людей, які поневіряються через цю проблему. І звісно, що питання комунікації є надзвичайно важливим, бо всі ми разом, ми всі в одній країні знаходимося і боремося з ворог на садин. Будемо дякувати нашим гостям. Ігор Рейтерович та Владислав Селезньов були в нашій студії. Дякуємо, панове, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Будемо робити підсумки. Я все ж таки, от в чого ми почали? Контрнаступ буде, і ми бачили, як наші союзники вітають українських військових. Я думаю, так само будуть вітати і в день нашої перемоги. Я собі уявляю цей парад перемоги на Хрещатику. І не тільки на Хрещатику. І не тільки на Хрещатику. Я, це власне, точно хотіла тебе чуть-чуть поправити, що я думаю, що парад перемоги не вмістить Хрещатик. Але для щоб цього вмістив парад перемоги Київ. І ми чекаємо всіх на нашому святі. І обов'язково про це поговоримо і будемо доготуватися до цього переможного дня. Дякуємо Збройним силам України. І ми скажемо знов добрий вечір. Це Україна.